Шахтарі області знову мітингують. Оздоровчий табір «Дружба» запрацював на Кіровоградщині. Та як тренують гонщиків-чемпіонів у Олександрії? Тільки про найцікавіше в нашому сьогоднішньому випуску новин. Вітаю! Знову вимагають погашення боргу і заробітної плати та відновлення сталої роботи підприємства гірники трьох шахт на Кіровоградщині. Працівники Інгульської, Новокостянтинівської та Смолінської шахт перекрили дві траси державного значення. Це дороги на Кривий Ріг та Умань. Гірники Інгульської шахти мітингують у селі Бережинка по пішохідному переходу. Кожні 15 хвилин пропускають рейсові автобуси з пасажирами. Ми під'їхали, вони тільки вийшли на дорогу і не пропускають нас. Говорять, що пропустять, а чи будуть, не знаємо. Людям також потрібні гроші, зарплата. Так само, як нас. Ми їх розуміємо і ми стоїмо, мовчимо, не сигналимо, не нічого. Чекаємо, щоб нас пропустили. На момент акції протесту робітникам надійшла заробітна плата за квітень та частина за травень. Наразі підприємству заборгували ще 29 мільйонів гривень. Шахтарі кажуть, перекриватимуть рух доти, доки їм не виплатять всю зарплатню. Як я отримала 605 гривень 28 травня за квітень місяць, то як же можна жити? Добре, що я штукатур, маляр, будівельник, що я можу піти підзаробити. Я планую шукати роботу. Ну, якщо ситуація зміниться, я залишуся, бо все-таки 10 років проробити в шахті, ви знаєте, по-моєму, з нашої робочої сили ми виконуємо все, що нам потрібно. І з нічого що там можна злепити. Поки цемент, пісок і ізвість є в РСУ у нас, ми все це зробимо. Ну, якщо не буде закупки, не буде, ну, ми не можемо навіть певні ремонти поробити. Комбінат стоїть перед загрозою повної зупинки, бо на сьогоднішній день для комбінату потрібно для роботи 300 мільйонів гривень, а договір таким чином заключений, що НЕК «Енергоатом» тільки сплачує 200 мільйонів гривень за нашу продукцію, бо визначена ціна на концентрат нашої занадто низька. Собівартість видобутку концентрату дуже висока. Тому от така ситуація склалася. Просимо все-таки виділити 600 мільйонів, щоб це було до кінця року, щоб ми не виходили. І розглянути все-таки на майбутнє. Дотація підприємства 2,2 мільярда, щоб ми розуміли, що ми не прийдемо сюди в грудні місяці, що ми будемо стало працювати і держава буде піклуватися за нас. Двері для відпочивальників відчинив дитячий оздоровчий табір «Дружба». Заклад розташований у Войнівці Олександрійського району. Працюватиме він, як і завжди, три зміни, проте в дещо інших умовах. На території діятимуть суворі карантинні обмеження. Про відпочинок в умовах карантину – наш наступний сюжет. Перевірка документів, огляд у лікаря і обов'язково температурний скринінг. Так, прямо біля воріт зустрічають відпочивальників у таборі. Батьки навіть не можуть оглянути кімнати, в яких протягом 21 дня житимуть їх діти. Все через те, що вхід стороннім на територію закладу заборонений. Діють й інші карантинні вимоги. Адаптивний графік харчування обов'язковий, щоб не було скупчення дітей. На одну дитину буде до 4 квадратних метрів відстань між столами. Якщо вона завжди сиділа за столами 6 чоловік, зараз буде 4. Всі спортивні заходи, виховні заходи, розважальні ми будемо проводити на свіжому повітрі. Тим паче, що територія у нас достатньо велика, 12 гектар змішаного лісу, як ви бачите, і пляж. І будуть виділені окремі локації для кожного загону. У кімнатах дітей розміщують по 4 замість 5-6. Їх загальна кількість зменшилась на чверть. Табірний клуб цього літа взагалі не працюватиме. Втім, діти задоволені умовами, розповідає Діана Москаленко. Дуже добрі вважаті, дуже гарні кімнати, чисті, там завжди все є. Дуже тяжко звідси виїжджати, тому що тут дуже гарно, дуже добре, завжди конкурси, якісь змагання. Тут завжди п'ятиразове харчування, завжди дуже смачно, все чисте. Руки миємо перед кожним обідом, сніданком. Нашу знімальну групу на територію не пустили. Проте умови в корпусах та в їдальні для нас відзняли працівники, які тепер також постояльці і житимуть тут протягом усієї зміни. Як і діти, на побачення з дружбою вони чекали 2 роки. Торік табір не працював, як і решта оздоровчих закладів. Третина з них взагалі не пережила пандемії. Втім, дружбу вдалося зберегти.
Це важливий об'єкт для і для бюджету, і для громади взагалі. А ще добре це те, що ми оздоровлюємо дітей, і до нас на територію громади приїжджають діти із всієї області, і не тільки Кіровоградської області. Тому, звичайно, дуже приємно, що в цьому році дружба працює. Це значить, що будуть податки, це значить, що нас будуть відвідувати багато гостей. І взагалі дуже приємно, коли підприємства працюють. Протягом першої зміни у таборі відпочинуть 155 дітей з усієї області, хоча потужність закладу 240 осіб за зміну. Путівки купували переважно органи соцзахисту для дітей пільгових категорій. Проте батьки можуть придбати їх і самостійно. Вартість 8 тисяч гривень. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Дозволити перевозити стоячих пасажирів у громадському транспорті Кропивницького знову проситимуть Кабмін. Підготувати відповідне звернення доручив підлеглим міський голова Андрій Райкович. Через ковідний карантин страждає усе місто, навантаження на автобуси і тролейбуси мінімізоване, а пасажирам на зупинках доводиться годинами стояти у черзі. Нині Кропивницький, як і вся Україна, знаходиться у зеленій карантинній зоні, тож цілком логічно послабити вимоги до перевезень, зазначив Андрій Райкович. Підприємство не зводить кінці з кінцями, бо в місті 80 тисяч пільговиків, 17 тисяч з них – це пенсіонери за віком, на яких уряд не виділив, на жаль, жодної копійки компенсації за безкоштовний проїзд. Вся країна вже в зеленій зоні, а ми ще дотримуємося. До 1360 гривень штрафу за розклеювання оголошень можуть заплатити порушники порядку у Кропивницькому. Призначених місць для цього у місті небагато, розповів виконувач обов'язків начальника інспекції з благоустрою Олександр Брюховецький. Залишати об'яви на електроопорах, зупинках громадського транспорту, деревах та фасадах будівель заборонено. Робити це можна на спеціальних рекламних дошках, що розташовані біля під'їздів будинків, квартальних комітетів та на вулицях міста. Ремонт телевізорів, оце холодильників, теж пообклеював велику частину міста на опорах. О, я йому перетелефонував, він, я не на місці, я їздю по всьому місту, ми з ним домовилися, я якби замовник. О, коли вже ми домовилися, я йому представився, тоді кажу, бачите, як вас легко вичислити. Значить, будь ласка, за кожне буде ваше оголошення 1360 гривень штрафу. Будь ласка, приберіть все. Вже в четвер збірна України зіграє свій другий матч на чемпіонаті Європи. На полі зустрінеться зі збірною Північної Македонії. Спортивний оглядач СБН Юрій Ілючик – єдиний кореспондент із нашого регіону, який за подіями чемпіонату слідкує безпосередньо із трибун Європи. Турнір відбудеться в 12 різних містах. Перший матч збірна України зіграла проти команди Нідерландів із рахунком 2-3. Відбувся він у Амстердамі на Йохан Кройф арені. Дуже сумно і, знаєте, важко підібрати слова. Щастя було, ось воно, поруч. Наші хлопці створили майже неможливо. Неможливо. Відіграли два м'ячі, а голландці на початку другого тайму скористалися тим, що якось невпевнено зіграв наш захист. Грати залишається хвилин цифру. Компенсований час, здавалося б, все, але ні. Пройшла подача, не встигли перекрити і головою забивають голландці. Гущан не встигає зарахувати. Третій м'яч. І тут 3-2. 3-2. На жаль, ми поступаємося, але залишаємо поле з високо піднятою головою. Гонщиків чемпіонів готують в Олександрійському будинку дитячої та юнацької творчості. Лише за останній місяць пілоти привезли 5 призових місць зі всеукраїнських змагань. Гурток із картингу в Олександрії був заснований ще у минулому столітті. Пілотів тренували при підприємствах та у різних позашкільних закладах. Як тренуються юні чемпіони зараз, бачили наші журналісти.
У свої 14 років Роман Стафійчук Антоненко впевнено керує своїм картом. Заохочує хлопця любов до техніки та швидкості, а мотивують – перемоги. Нещодавно привіз два перших місця з Полтави і два четвертих з Києва у класі кадет. У цих містах проходили перші два етапи всеукраїнських змагань. Мені подобається, що це зв'язано з моторами, там, от це, зі скоростю, взагалі, любителя цього. Я і на велосипеді їздив дуже швидко, і, ну, я там мені дуже подобалося. Слідуючі змагання будуть проходити, скоріше всього, в Тернополі, ну, а фінал буде проходити вже в Києві. О. Ну, хочу, звісно, зайняти перші місця, але там уже як карта ляже. Владиславу Севастьяненку 15 років. 8 з них юнак займається картингом. Щороку привозить додому призові місця з різних змагань і у різних класах. Цьогорічні успіхи – перші та другі місця у класах картів. Коробка 125. Це важлива сходинка у кар'єрі молодого пілота. Останні змагання мені дали великий досвід, тому що після купівлі нової машини я ніколи не був в Києві на ній. І це перше приїхав туди та перше набрав опиту на цій трасі, на ній тренувався весь день перед гоночними заїздами. Дуже багато прийняв з цього етапу. За десятки років закладу вдалося зберегти автопарк. Найстаріший карт, що досі на колесах, був випущений у 1983 році. Зараз хлопців тренує В'ячеслав Севастьяненко. Він же директор закладу. Говорять, що це захоплення – дороге задоволення. Лише двигун до карту коштує 16 тисяч доларів. Тож без сторонньої підтримки не обійтись. Технічні види спорту такі, ну, сильно матеріально технічно затратні, і нам традиційно допомагає Кіровоградська ТСО, і на Кубок України нам надав можливість поїхати міський голова Сергій Анатолійович Кузьменко. Зараз хлопці готуються до наступних етапів всеукраїнських змагань, мріють про перемоги і професійну кар'єру. Я мрію стати пілотом в більш професійному спорті, але це дуже складно, але я питаюсь. У гурток картингу набирають дітей віком з 10 років. Групи до 15 чоловік. Вже протягом першого року можна здобути навички пілота. Проте, щоб перемагати, знадобиться принаймні трирічний досвід. Вчать не лише їздити на карті, а й їх обслуговувати. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стержак, телевізійні новини, СБН. Більшість гонщиків Формули-1 теж починали свою спортивну кар'єру із картингу. Тож у наших юних картингістів усе ще попереду. Марія Тарасенко розкаже далі про погоду, а я на вас чекаю уже завтра. На все добре! Вгадайте, що нас очікує наступної доби? Правильно, дощі! 16 червня трохи похолодає, в день короткочасні опади. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду, в день подекуди пориви 15-20 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 18 до 23 градусів тепла, вночі 13-18 із позначкою плюс. У Кропивницькому в день очікуємо плюс 21-23 градуси, вночі до 16 градусів тепла. Не знаю, хто так багато дощу нам накликав, але хто б ти не був, зупинися. Носити з собою ще й парасольку щодня у сумці важко. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».